Брендовий одяг під виглядом секонд-хенду. Таку схему виявили слідчі Державного бюро розслідувань на Львівській митниці. Там, а також за місцем проживання службових осіб та за адресами підприємств-імпортерів, слідчі провели 40 обшуків. Брендовий одяг вартістю близько 400 тисяч доларів завезли без сплати належних митних платежів. Відомо, що з кожної партії держава зазнала збитків на суму близько 1 мільйона гривень. Загальний обсяг збитків наразі встановлюється. З країн Європейського Союзу на територію України такі товари переміщувалися партії. Це був брендовий одяг, який митники декларували за неналежними вантажно-митними деклараціями. Таким чином новий одяг ввозився на територію України як секонд-хенд.